Ця дорога пройшла випробовування часом. Дорожнє полотно не зіпсували ні сніг, ні дощ, ні спека. Так кажуть водії про автошлях сполученням Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я, яку почали відновлювати ще у 2017-му. Додають, за 2 роки на асфальті жодної тріщини, а про ями та вибоїни взагалі й мови нема. Дорога нормальна. От тут вже зроблено 2-й рік, ям немає, нічого. Зиму пережила дорога нормально, снігом не зійшов асфальт. Так що нормально роблять. Тому що вони основу кладуть бетон і потім асфальт. Так що роблять турки нормально. Ці би такі були дороги. По сравненню з тим, що роблять. Так, що. Хай замовляють цю фірму і хай роблять. Дуже плоха була дорога. Саме краще, відколи я водієм. Саме краще дорога. Тендер на капітальний ремонт цього автошляху виграла турецька фірма «Унур» ще у 2017-му. За цей час вдалося відновити автошлях від Нижніх Воріт до міжгірського села Іски. Друга половина 2017 року. Практично роботи розпочалися, і ті, що були заплановані, практично від перевалу до Нижніх Воріт робота була виконана. Ну, а вже в 2018-му далі продовжились роботи і пішли аж на міжгірський перевал і міжгірський район до Ізок. Було зроблена основа, тобто водовідведення. Відведена вода від всієї дороги. Тому що найбільше будь-яке дорожнє полотно боїться води. І от завдяки цьому, напевно, що якісно виконані ці роботи, відведена вода, викопані бордюри, ви бачили, викладені фактично обочини. І з-за того, видно, і зберігається дорога. Ну, плюс якість матеріалів і якість робіт. До своїх зобов'язань підрядник підійшов відповідально, кажуть Воловецькі РДА. Відновлювали дорожнє полотно згідно усіх сучасних норм та за новими технологіями. Інвестор збудував 2 заводи – це асфальтобетонний. Ну, у 2017-му був початок фактично. Асфальтобетонний і фактично асфальтний завод і бетонний. Практично 2 заводи збудовані, 2 площадки. Це збірні конструкції. Зібрали дуже швиденько, запустили, відлагодили і заводи запрацювали дуже швидко. Головним джерелом фінансування спершу був дорожній експеримент, а вже у 2018-му кошти на ремонт дороги використовували з різних джерел. Автовласники кажуть, відновлена дорога випробовування пройшла. Переконані, якби у всіх районах дороги ремонтували капітально, вже за рік автошляхи краю були б зразковими. Наразі ж усе залежить від фінансування.